Мисткиня з Березанщини Стефанія Чаплигіна вперше почала малювати на стінах вдома у 4 роки. Тоді ж спробувала фарби на смак. Говорить, акварель виявилась гіркою. З 4 років почала розмальовувати стіни братів, а ось потім мама відвела мене вже на гурток, і я вже почала йти по цьому шляху. Сьогодні Стефанія Чаплигіна – керівниця 4 творчих гуртків та вчителька образотворчого мистецтва. Має більше 100 учнів, серед яких лауреати та переможці всеукраїнських конкурсів. «Кольорова мелодія душі» – перша персональна виставка мисткині. В експозиції представлено 30 робіт, серед яких петриківський розпис, об'ємний живопис шпаклівкою, декорування предметів, акварель тощо. Вона більше пішла від мого улюбленого кольору, і колір фіолетовий, і він означає, і моє ім'я означає фіолетовий колір, і я більше йшла від цієї тематики, і тому майже всі роботи саме в цих кольорах. На відкриття виставки з Новоодеського району приїхала Тетяна Лебідь. Жінка також займається декоративно-ужитковим мистецтвом, говорить, у Стефанії Чаплигіної є чому повчитись. Одну картину вподобала особливо. Роботи в неї дуже яскраві, дуже гарні. Я бачу тут різна в неї техніка живопису і шпаклівка. Я теж люблю дуже шпаклівкою працювати. І природа дуже гарна. Такий захід, так як я теж люблю малювати такий захід, і мені дуже приваблює те, що така гарна робота, тиша, дерева. Дивлюся, річечка, комиш, дуже гарно так все. Давно за творчістю майстрині стежить у обласному центрі народної творчості, говорить директорка Наталя Баштова. Вона приймала участь і в родинних суперечках, і в єдиній родині приймала участь, і в обласних всеукраїнських фестивалях. І ось сьогодні це її перша персональна виставка. Потужна майстриня тим, що, по-перше, вона займається сувенірною продукцією. І для нас, як для Миколаївщини, брендова сувенірна продукція – це сьогодні дуже важливо. Роботи Стефанії Чаплигіної у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї експонуватимуться протягом місяця. Валентина Гурова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.